Чергова 29-та сесія Ізюмської міської ради 6-го скликання відбулася 4 липня. Перед початком традиційно розглядалися звернення громадян. Одне з них – це проблема грального бізнесу в нашому місті. Адже скільки б з цим не боролися, гральних салонів стає дедалі більше. З цим питанням до депутатів звернувся Володимир Савченко. Нарушення закону є. Указ президента є по запрещенню грального бізнесу любого. И указан перечень в законе Украины, что запрещено, не запрещено это бильярд и не запрещено лотерея. Остальной весь вид деятельности, понимаете, который за деньги, он запрещен, так и дальше задает вопрос, а кто же стоит выше? Если мы не можем справиться, ни мы, ни депутаты Росгосовета, ни правоохранительные органы, ни прокуратура, а кто же тогда стоит выше кабинета министров, выше депутата Верховного Совета и выше президента? Це питання неодноразово підіймалося на сесії, адже ні міліція, ні прокуратура, ні податкова, незважаючи на заборону в Україні грального бізнесу, в Ізюмі не можуть його побороти. Більш того, кількість гральних точок навіть зростає. Якщо у травні цього року було зареєстровано 10 гральних салонів, то на даний момент їх вже 18. А що повинні робити міліція і налогова? Повинні робити повну міліцію, включаючи прокуратуру. На вирішення цього питання Олександр Андрійович надав відповідальним структурам ще місяць і висловив надію, що проблема грального бізнесу в нашому місті все ж буде вирішена.